Читайте в святковому номері газети «Іскоростень». У січні 1944-го Володимир Сенгаївський іде на фронт. Після проходження курсу молодого бійця одразу потрапляє на передову. Перший бій вкарбовується у пам'яті на все життя. Спогади почесного громадянина Коростеня, героя соціалістичної праці, читайте у матеріалі «Загартований в боях, возвеличений працею». Вона повільно ходить вулицями міста, середнього зросту, сивочола, з уважним поглядом колись блакитних очей. Іде, часто зупиняється, їй важко дихати. І ніхто не здогадується, що вона, Ніна Ільїна, свідок найстрашнішої в світі війни. Ветерани, які живуть поряд, небайдужі до виховання підростаючого покоління. Вони відвідують школи, діляться своїми спогадами з учнями. На одну із таких патріотичних зустрічей завітав і учасник бойових дій Микола Фещенко. Древлянська історія цікава та захоплююча. Відчути її по-справжньому, поринути у світ колоритної поліської минувщини допоможе Коростенський краєзнавчий музей. Віртуальний екскурс виставковими залами цього закладу пропонує своїм читачам газета «Іскоростень». Військова спортивна гра «Зірниця» стартувала, переможці визначені. Запеклі бої за Житомирщину тривали 22 морозних дні. Коростень отримав витяг з реєстру індустріальних парків, що створить у місті нові робочі місця та підніме зарплату працівникам промисловості. Показовий день цивільного захисту пройшов у школі номер 2. Діти споглядали, як рятувальники гасили вогонь, проникали в палаючу будівлю та витягували з диму постраждалих. Також читайте про таке. Ще й донині пам'ятає початок війни та час, коли його рідне місто зайняли німецькі солдати Микола Колос. І досі згадує, як малим збирав насіння, з якого випікали гіркі коржі, крав їжу, за що одного разу ледь не поплатився життям. Батьківщині не зрадив, що пропонував Гітлер радянському генерал-майору Потапову за перехід на бік ворога. Петро та Віктор Волківський, Володимир Петров – вони сміливі та хоробрі, мужні та завзяті, до останнього стояли за рідну землю, захищаючи її від фашистської навали. Сьогодні їх вже немає з нами, але подвиги цих людей живуть вічно, особливо в пам'яті найріднішої для них людини – доньки, дружини, племінниці Надії Петрівни Петрової. Подвір'я Кірова 103 причепурилося, і все завдяки небайдужим мешканцям. Баяністи та акордеоністи презентували свої мистецькі таланти. Коростенець Іван Вдовиченко потрапив в число переможців. Міський ліцей відзначив свій 70-й річний ювілей. Випускники колишньої 6-ї школи впізнавали себе на чорно-білих фотокартках, дарували квіти педагогам та разом згадували учнівські уроки. А також до вашої уваги – добірка воєнних віршів та календар професійних і святкових днів на травень. Передплатити та придбати газету можна у будь-якому поштовому відділенні міста чи району, а також видання віднині продається на міському та привокзальному ринках.